Новий університет у Дніпропетровську більше не існуватиме аграрного університету, митної та фінансової академії. На базі цих трьох вузів, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, буде створено єдиний – Дніпропетровський державний економічний університет. Звістка про реорганізацію вищих навчальних закладів вивела і студентів, і викладачів на мітинг протесту. Думки сторін почула Анна Труфанова. Дніпропетровський аграрний університет невдовзі може змінити свою назву, напрямок чи взагалі бути ліквідованим. Разом з ним зникнуть фінансова та митна академії. Натомість буде створено новий вуз. Так постановив Кабінет міністрів України. Якщо створюється новий економічний вуз, то куди дінуть наші спеціальності аграрні? Вона просто-напросто ліквідується, їх не буде. Я поступала в цей університет з ціллю бути гідротехніком, а закінчу університет незрозуміло ким. Про зміну рішення щодо реорганізації вузу вчена рада університету у письмовій формі звернулася до президента та прем'єра України. Студенти ж своє невдоволення висловили мітингом протесту біля стін Дніпропетровської облдержадміністрації. Роз'яснити рішення Кабміну та заспокоїти викладачів і студентів до Дніпропетровська прибув перший заступник міністра освіти та науки Євген Суліма. Для того, щоб об'єднати зусилля і зберегти ті надбання, які сьогодні існують, дійсно, разом з Міністерством аграрної політики було запропоновано уряду створити Дніпропетровський економічний університет. В рамках цього вищого навчального закладу зберегти і надати нове дихання і аграрним напрямкам навчання. Євген Суліма запевнив, реорганізація проходитиме за участю робочих груп. Їх створять у кожному вузі. Тобто самі викладачі та студенти вирішуватимуть свою подальшу долю. Анна Труфанова, Влад Комишин та Олександр Довгань. Деталі.